За попередніми даними, на узбіччі був припаркований автомобіль КАМАЗ з причепом, який перевозив ліс. За словами водія, він був з включеними габаритами і був виставлений знак аварійної зупинки. Він зупинився там для проведення певних ремонтних робіт. За версією поліції, легковик Нісан рухався у напрямку Хмельницького та правим боком на узбіччі зіштовхнувся з вантажівкою КАМАЗ, після чого легковик винесло на зустрічну смугу. За кермом легкового автомобіля Нісан був 38-річний мешканець міста Хмельницького. Як сьогодні вдалося з'ясувати, ця особа є посадовцем нашої Хмельницької мерії. Автомобіль, на якому він пересувався з пасажирами, також належить нашій міській мерії. Оскільки ця людина відмовилася від проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння за допомогою драгера безпосередньо на місці події, у наркологічному диспансері були відібрані зразки крові, які допоможуть встановити, чи був, чи не був цей чоловік у стані алкогольного сп'яніння.